Нещодавно, відповідно до Конвенції про права дитини, яку в Україні ратифікували у 1991 році, відзначали Всесвітній день дитинства. У рамках цього свята на базі Бурштинської загальноосвітньої школи номер 2 відбувся семінар на тему «Соціальний захист неповнолітніх». На семінарі були присутні соціальні педагоги, педагоги-організатори, начальник управління юстиції, представники служби у справах неповнолітніх, відділу сім'ї, дітей, молоді та спорту, працівники загальноосвітніх навчальних закладів Галицького району та заступник голови райдержадміністрації. Питання захисту дитинства, вони є завжди актуальні і особливо соціальні ініціативи президента, які направлені на захист прав неповнолітніх, захист соціальних прав неповнолітніх. Це і правовий аспект, і соціальний захист, і майнові житлові права. На семінарі обговорювали питання освіти, оздоровлення, соціального захисту дітей-інвалідів, сиріт, дітей з малозабезпечених сімей і позбавлених батьківського піклування. Найгостріше питання – це усиновлення, каже Людмила Сівецька. Планується у 2014 році ліквідувати інтернатні заклади, і діти мають проживати в сім'ях. Це, звичайно, справа непроста, тому що в нас немає таких фостерних сімей, які би могли взяти на виховання абсолютно усіх дітей. Усі зараз є бажаючі взяти прийомних дітей. І настільки я знаю, що вони хочуть маленьких дітей. У Галицькому районі діти у сиротинцях мають більше 14 років, бідкається пані Людмила. Учнівське самоврядування Бурштинської загальноосвітньої школи номер 2 бере активну участь у роботі соціального захисту прав дітей. І до семінару соціального захисту неповнолітніх підготувало презентацію, у якій, власне, і розповіли про деталі своєї роботи у цій сфері. Кожна дитина має права у цьому житті і в цьому світі, наскільки би вона не була малою чи вже дорослою, вона повинна себе представляти, так як вона є, кожна дитина є окрема особистість. Семінар, приурочений Міжнародному дню дитинства, відбувся на виконання соціальних ініціатив президента, спрямованих на посилення захисту та підтримку найуразливіших категорій населення, своєчасного надання допомоги сім'ям з дітьми та раннього виявлення проблемних сімей. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини. Телеканал «Раї».